Нашим колегою Єленським Віктором з нашої фракції Народного фронту зареєстрований проект про вільний перехід громад в різні конфесії. Треба ухвалити цей законопроект і надати громадам українським релігійним громадам право обирати собі церкву, щоб вона могла вирішувати, до якої церкви вона буде належати. Головне питання держави України, нас як парламенту, президента України, це те, щоб ця церква була канонічною, помісною, автокефальною. А християнство воно будується на принципі свободи і свободи вибору. Держава повинна надати їм цю свободу, гарантувати їм цю свободу вибору. Буде засідання синоду, на якому повинно бути офіційно передано томос, підписано, і потім буде об'єднавчий собор. Десь ми очікуємо в грудні, на якому цей томос про автокефалію буде передано в урочистій обстановці вже нові церкви.